Гвардія наступу. Укрпошта відкрила передзамовлення на нову марку. Про це повідомив гендиректор підприємства Ігор Смілянський. Її презентують 9 травня. Вона перша із серії, куди також увійдуть тавру, присвячені головному управлінню розвідки та СБУ. В Укрпошті обіцяють, серія буде вогонь. У поштовому наборі «Слава оборони та безпеки України», «Наступальна гвардія», три марки, на яких зображення прикордонник, нацгвардієць і поліцейський. Три картки і конверт. Автор випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін. Тираж марки – 235 тисяч екземплярів. До слова, донати, зібрані під час оформлення передзамовлення, спрямують на допомогу спецпідрозділів гвардії наступу.